Коханий, я пишу це слово навпрошки, навскіз через листок, і так, немов уперше. Уперше на віку, і вперше на віки, у чвал через рядки летить високий вершник. Це слово з задихань, з притислих к грудям рук. Це слово вище слів, за ним вже тільки стогін. Коханий, видихай, чи тонко цвяхнув лук, пустивши в ціль стрілу із простору пустого. І тільки ніжний черк, і отерп по душі, тривкіше всіх присяг, легке, як дух без тіла. Це слово, о, замри, переступом межі, й нічого вже не бійсь, якщо переступила.